суспільне – це люди. І, до речі, не тільки наші колеги, це люди ще й в країні теж. 7 квітня 2015 року. Саме ця дата вважається днем народження суспільного мовлення в Україні. Президент у прямому ефірі підписує відповідний закон і перший національний канал одразу ж змінює свій логотип. Суспільне телебачення створюється на базі національної та обласних державних телерадіокомпаній у формі публічного акціонерного товариства, 100% акцій якого належать державі. Поділля-центр стає однією з філій НСТУ. Змінюється не лише юридична назва каналу, новою стає його місія. Помінялася не лише назва і суть, а помінялася і місія телебачення. Наразі наш глядач повинен отримувати максимальну інформацію про процеси, які відбуваються, розуміти причини та наслідки, і вже на основі цього робити самостійні якісь висновки. Тобто не ми вкладаємо якісь ідею, пропагуємо щось, ми робимо так, щоб людина мислила і розуміла, що відбувається у суспільстві. Наразі ми створили і вже працюємо в тому руслі над новими проектами. Вони абсолютно відрізняються від того підходу, який раніше був у людей, які займалися телебаченням. Ми багато самі вчимося і робимо це не просто так, аби там поїхати на якісь курси, тренінги, а для того, щоб поміняти концепцію продукту, який виготовляли раніше. Візитівкою суспільного мовника стають інформаційні випуски. У новому сезоні в ефірі «Поділля-центр» 6 випусків новин щодня. До уваги глядачів лише факти і можливість самим робити висновки. Інформація оперативна, об'єктивна і корисна. Що таке новини? Новини – це факт. Не думка експерта, не аналіз журналіста. Висновки повинен зробити глядач сам. А для цього журналіст повинен забезпечити його повною, об'єктивною і, що важливо, достовірною інформацією. І тому, коли до нас в редакцію звертаються словами, чи можна замовити вашу групу на висвітлення, я кажу ні. Замовити в службі новин нічого неможливо. Ви просто нам повідомте інформацію. З осені в ефірі каналу з'явилося і кілька нових проєктів суспільного напрямку. Це програми «Твоя студія» та «Де правда». Ведучі працюють винятково у прямому ефірі, а глядачі стають учасниками розмови. Окрім того, що ми висвітлюємо цю тему, ми ще намагаємося зробити так, щоб кожен зміг поставити питання відповідальним людям і отримати найголовніше відповідь на це питання, або інструкцію, як себе поводити, або інструкцію, як не потрапити у дану ситуацію. Другий проект має на меті створити дискусійний майданчик, на який приходять посадовці, чиновники, і люди можуть відкрито зі всіма своїми емоціями задати їм питання і, знову ж таки, у прямому ефірі отримати відповідь чітку і зрозуміло. Що для нас зараз найголовніше – це те, щоб отримати зворотню реакцію від людей, щоб вони більше телефонували, спілкувалися про це у соцмережах. Чим більше питань буде задавати громада, тим більше відповіді ми для них будемо давати у прямому ефірі. Перша в Україні саме на базі телеканалу «Поділля-центр» запускають в ефір проект «Твій ранок». Двогодинну ранкову програму у прямому ефірі бачать жителі одразу трьох областей – Хмельницької, Чернівецької та Тернопільської. Працює над проектом команда, яка колись починала зранку на Поділлі. Як суспільне телебачення, так і «Твій ранок», все ж таки ми спрямувалися ближче до території «Твого ранку», те, що ми називаємо, до цих трьох областей, до життя цих трьох областей. Ціни на ринку, прямі включення з вулиць. Те, що хочуть бачити глядачі, це себе або там, де вони живуть, або те, що їм стане корисним сьогодні. Цікаво знати про світ, цікаво знати про Україну, але коли ти чуєш інформацію про себе, про своє життя, про те, що тобі сьогодні знадобиться, ти будеш це дивитися. От те, чим ми можемо конкурувати з центральними каналами, от Суспільне нам дало. Згідно із концепцією, суспільне мовлення в Україні має стати відповідником британського BBC. Процес розвитку мовника триває. Процес незворотній. Суспільне є, і воно обов'язково буде. І вже ніколи Поділля-центр, як колись обласна державна телерадіокомпанія, не буде служити винятково владі або якимось політичним інтересам. Суспільне буде служити тільки народу. І тільки громаді Хмельниччини, зокрема, ми говоримо про Поділля-центр. Звісно, що багато наших подолян знайдуть тут такі програми, які будуть розкривати ті проблеми, які їх турбують безпосередньо, і
не якісь захмарні, це будуть розважальні якісь шоу, ні, це щось буде таке пізнавальне і дуже корисне для кожного громадянина і те, що торкається кожного в нашій області, тому що ми відкриті для людей, це головне.